Чи було рабство причиною громадянської війни у США? Більш ніж 150 років після неї це питання лишається контроверсійним. Чому? Тому що багато людей не хочуть вірити у те, що жителі Південних Штатів були готові боротися і вмирати, щоб утримати цю морально огидну інституцію. Нам кажуть, що має бути ще якась причина. Що ж, її нема. Докази очевидні і непереборні. Рабство було з великим відривом найважливішою причиною громадянської війни для обох сторін. Перед президентськими виборами у 1860-му газета у Південній Кароліні застерігала, що проблемою перед державою було зникнення рабства, і закликала усіх, хто не був готовий здати інституцію, діяти. Незадовго після перемоги Авраама Лінкольна вони так і зробили. Сецесійні документи усіх Південних Штатів давали чітко зрозуміти, що вони лишали Союз, щоб захистити свою особливу інституцію рабства. Фраза, яка у той час означала щось особливе для них. Голоси за відокремлення були 169 проти 0 у Південній Кароліні, 166 проти 7 у Техасі, 84 проти 15 у Місісіпі. У жодному південному штаті голосування не було закритим. Олександр Стівенс Джорджі, віце-президент Конфедерації, ясно виразив погляди півдня у березні 1861-го. «Наша нова влада, – сказав він, – була побудована на рабстві, її фундамент покладений, її наріжний камінь лежить на великій істині, що негри не є рівними білим людям, що рабство, підкорення вищій расі, є природним і нормальним станом». Але незважаючи на докази, багато хто продовжує сперечатися, що інші фактори перевершили рабство у якості причини громадянської війни. Деякі кажуть, що Південь хотів тільки захистити права штатів, але це підіймає очевидне питання. Права штатів на що? Хіба не на те, щоб підтримати і розповсюджувати рабство? Більш того, права штатів не були проблемою виключно Півдня. Всі штати, і Північ, і Південь намагалися захистити свої права. Іноді вони зверталися з петиціями до федерального уряду, іноді вони сперечалися один з одним. Насправді, жителі Місісіпі нарікали, що у жителів Нью-Йорку було занадто сильне уявлення про штатні права, бо вони не дозволяли дельта-плантаторам привозити рабів у Манхеттен. Південь переймався правами штатів тому, що він насамперед переймався тим, щоб зберегти рабство. Хтось сперечається, що причини війни були економічними. Північ була індустріальною, а Південь був аграрним. Отже, вони жили в настільки різних економічних умовах, що не могли далі лишатися разом. Неправда. У середині 19 століття і Північ, і Південь були аграрними суспільствами. Насправді, Північ продукувала набагато більше продовольчих культур, ніж Південь. Але північні фермери мали платити своїм робітникам, які були вільними працювати чи звільнятися, як їм тільки хотілося. В той час, як власники південних плантацій експлуатували рабів, над якими вони мали повний контроль. І не тільки власники плантацій підтримували рабство. Рабське суспільство обіймало всі класи на Півдні. У багатих було кілька причин хотіти лишити рабство. Але так само було і з бідними білими, у яких не було рабів. Особлива інституція убезпечувала їх від падіння на найнижчий щабель суспільної драбини. Саме тому другий аргумент, що громадянська війна не могла бути спричинена рабством, бо дуже мало людей мали рабів, не є переконливим. Нарешті, багато хто сперечається, що президент Авраам Лінкольн вів війну, бо хотів зберегти Союз, а не щоб покласти кінець рабству. Саме так і було на початку війни. Але він робив це з чітким розумінням того, що збереження цілісного Союзу означало або поширення рабства на усі штати, сценарій, який не можна було прийняти, або ж повне скасування рабства. У відомій промові під час кампанії 1858-го Лінкольн сказав: «Дім, поділений проти себе, не зможе встояти». І що ж ділило країну? Рабство і тільки рабство. Він продовжував: «Я вірю, що цей уряд не потерпить напіврабства і напівсвободи. Залишиться або одне, або інше».
Цей погляд Лінкольна ніколи не змінювався, і коли війна розвивалася, моральна частина, покладення кінця рабству, ставала все більшим пріоритетом для нього. Його прокламація про звільнення рабів у 1863-му зробила це законом. Рабство – це велика ганьба для американської історії, ніхто цього не заперечує. Але є вічною пошаною для Америки те, що найбільш руйнівна війна в її історії була за те, щоб скасувати рабство. Як солдат, я радий, що армія Сполучених Штатів, моя армія, перемогла конфедератів. У свій найкращий час солдати, які носили цю синю форму, з яких майже 200 тисяч були колись рабами, знищили рабовласництво, звільнили 4 мільйони чоловіків, жінок і дітей з неволі і врятували Сполучені Штати Америки. Я полковник Тай Сейджел, професор і голова департаменту історії у військовій академії США у Вест-Пойнт для PragerU. Join Prager University. Click here to subscribe to our YouTube channel. Click here to sign up for free at prageru.com for quizzes, contests and prizes.